відомо, багато званих, але мало вибраних. Сьогодні ми поговоримо про EOS. Багато хто з вас знає, що таке EOS, але дехто може відкрити для себе цю унікальну платформу сьогодні. Щоб зрозуміти щось складне, я люблю це спростити настільки, наскільки це можливо, і привести аналогії з реального життя. Так легше створити інтелектуальний об'єкт того, про що ми говоримо. Тому історія. У 2008 році Сатоші Накамото пише свій білий папір, і з тих пір світ вже не буде ніколи таким, як раніше. Вже у 2015 році Віталій Бутерін створює ефір. Це блокчейн, який був покликаний для створення децентралізованих додатків. Але, як відомо, він не здійснився як платформа для цих додатків, скоріше він використовується для проведення ICO. І я пам'ятаю, і то так. Я пам'ятаю, як я брав участь у ICO Singularity, і на той момент ефір був перевантажений 15 000%. Але з біткоїном така сама ситуація. Він задумовувався як платіжна система, але за яку там можна було заплатити за чашечку кави, але на даний момент він виглядає більше як цифрове золото. Тож той, хто створює продукт на блокчейні, має своє бачення, але приходить у ком'юніті і робить це все по-своєму. Тобто на даний момент і вже суспільство, в принципі, вирішує, як використовувати цей продукт. І так було майже зі всіма децентралізованими продуктами. Тож блокчейн має кілька проблем. Блокчейн шкідливий для навколишнього середовища. Складність системи призводить до того, що користувачам важко оцінити її переваги. Блокчейн може бути повільним і громістким, проблема масштабування, відсутність регулювання створює небезпечну середовищу. Я запитую часто, чому Білл Гейтс став настільки успішною людиною? Відповідь така: він створив операційну систему, в якій можна було запускати і створювати додатки. Тож на сьогоднішній день кожен блокчейн-проєкт, який запускається на блокчейні, він повинен створити свій власний блокчейн. Прошу? Він повинен створити свій власний блокчейн, а це дорого, довго і важко. Тож, це схоже на те, як у вас в телефоні, виміть собі, у вас в телефоні немає операційної системи. Тож, якщо ви хочете запустити додаток, ви повинні взяти один телефон, там, запустити Skype, інший там, Viber, третій якусь гру. Це дивно, але в принципі ефір намагався вирішити цю проблему, але зробити щось толкове з 15 транзакціями в секунду – це дуже важко. Тому це взагалі технологія крута і, в принципі, пам'ятаєте ці приставки ігрові, там Dendy, Sega Mega Drive 16-бітні. І давайте, ми там танчики і Маріо грали, давайте спробуємо на ньому запустити на такому обладнанні якусь операційну систему. Це смішно, це важко, або навіть неможливо. Тож, якщо ми хочемо робочий блокчейн, ми не можемо чекати 8 хвилин для підтвердження транзакції або годину. Нам потрібна високошвидкісна, безкоштовна операційна система. І такою системою якраз є EOS. EOS вирішує майже всі ці проблеми. І платформа EOS, сам блокчейн, буде працювати з швидкістю 50 000 транзакцій за секунду. Це вже очевидно, що за допомогою паралельних відео це можна збільшити аж до 1 мільйона транзакцій в секунду. Дуже цікаво. До речі, той же самий ефір, він не проводить 1 мільйон транзакцій за цілий день. Або не кожен день проводиться ці 1 мільйон транзакцій. Так що робити 1 мільйон за секунду – це дуже-дуже вражає. Тож, тепер саме цікаве для декого цінність токенів EOS. Звідки береться їх цінність? Всі ми хочемо бути успішними, всі хочуть заробляти грошей. І в цьому немає нічого, в принципі, поганого. І той, хто говорить, що прийшов сюди для добра всього людства, трошки кривить душею, нам треба зрозуміти, чому, звідки береться цінність токенів EOS. Будь ласка, заходіть. Я десь читав, що найбільша компанія в світі таксі
немає в наявності жодного таксі. Хто знає, що це за компанія? Uber. Так, їхня капіталізація 62 мільярди. Потім Facebook, компанія, яка продає контент, але так, не виробляє жодного контенту. Тобто, і Amazon також роздрібний торговець, але вони не мають роздрібних магазинів. І до чого веде? Що цінність створюється там, де суспільство користується продуктом і створюють так званий мережевий ефект. І тому самі творці контенту, там, наприклад, на Facebook, не отримують майже нічого з того, що вони створюють, тому що це централізовані системи і весь профіт стікається до центру. Ну так і на Google, і в YouTube. Тож на сьогодні популярним веб-сайтам, щоб запустити свої додатки, потрібні дата-центри. Дата-центри коштують дорого, 2-3 мільйони доларів за дата-центр, і плюс обслуговування, там, електроенергія. І якщо цей додаток стає популярним, глобальним, то йому треба взагалі багато дата-центрів у всьому світі. Ну, це дорого, і взагалі той, хто... Вони, в принципі, можуть купити в третіх особах, в третіх компаніях пропускну здатність, але за це вони повинні платити громадні комісії. Тож, як це буде працювати на EOS? На EOS, якщо децентралізований розробник хоче запустити свій децентралізований додаток, все, що йому потрібно, треба йому купити токен. І таким чином він робить одразу дві речі. По-перше, він купляє технологічну інфраструктуру для свого додатку, а по-друге, він купляє собі актив у вигляді токенів EOS. Тож, знову аналогію проведу, яку придумав Кайл з EOS Lviv, він з Англії, дехто його знає. Про цю платформу можна подумати як про ринок нерухомості. Уявіть собі таку громадну офісну будівлю. Так? І якщо розробник купляє токени, щоб забезпечити запуск свого додатку, і він стає популярним, і йому необхідно купляти все більше і більше токенів, він так розширює свій додаток. І, в принципі, він це може зробити з свого профіту. Тож, збільшуючи об'єм токенів, він збільшує пропускну здатність свого додатку. І одночасно він тим самим збільшує цінність мережі, цінність токенів. Тож, якщо його проєкт зазнає невдачі або замінюється іншим, більш успішним проєктом, він просто продасть свої токени на ліквідному ринку і поверне свої кошти. Тож і навіть більше, тут показано зеленим квадратиком, ті токени, які будуть здаватися в оренду. Він може здати в оренду, інвестор може здати свої токени в оренду, і дап-девелопер може використовувати їх для свого запуску додатку. Тож, це призведе до того, що все більше і більше девелоперів будуть приходити на цю платформу. Але це все повинно статися, коли платформа досягне критичної маси. До того, як ми прийдемо до цієї критичної маси, коли EOS буде коштувати там, сотні доларів ефір, наприклад, вся платформа повинна бути наповнена бізнесом і додатками. Так що в першу чергу це повинно статися, потім ми побачимо таку ціну. Тож на початку інвестори можуть орендувати свої токени, я думаю, будуть давати безкоштовно. Чому? Тому що інвестор зацікавлений в тому, щоб платформа була популярною, і таким чином він збільшує ціну токена, тому що багато децентралізованих додатків там працюють. І це ми можемо, до речі, прослідкувати на ефірі. Дивіться, вверху графік транзакційний ефіра, а внизу графік ціни. Дивіться, як він корелює. Наскільки він був популярний, наскільки він був востребований, так, другими словами, а настільки була цінність мережі. Тож, я думаю, ще раз кажу, що на початку інвестори будуть віддавати свої токени DApp-розробникам безкоштовно, але коли ми досягнемо тої критичної маси, оренда токенів вже не буде безкоштовною. І в порівнянні, до речі, з тим, що ми маємо
в централізованих системах, як я говорив раніше, централізовані системи не витримують ніякої конкуренції, тому що вони прийдуть на платформу EOS і отримують майже безкоштовний сервіс. Так що ранні адоптери, як я сказав, отримують ці привілеї, і це схоже на те, як залучати цих дап-девелоперів. Це схоже на те, як на початку 80-х наркодилери давали свій продукт безкоштовно всім, таким чином вони набрали свою критичну масу. Та ж сама ідея. І потім вже ми мали таку велику, такий маємо тіньовий ринок, другими словами. Тож, в принципі, там буде багато способів, як можна збільшити цінність токена, але з смарт-контрактами це буде дуже легко зробити. Тож, наступний слайд показує, як буде будуватися ця платформа, ця громадна офісна будівля. Block One – це компанія, яка розроблює софтвер для EOS, отримає 10% токенів. І кожен день буде продаватися по 2 мільйони токенів. Так? І інвестори можуть прийти на краудсел або на біржі, купити собі токенів. І не тільки інвестори, але вони позначені тут дап-девелопери також будуть на початку купляти токени або території для своєї роботи, коли запуститься платформа, щоб вони могли працювати з тими токенами. Як я вже сказав, по 2 мільйони токенів буде продаватися кожен день до тих пір, поки ця вся територія не буде розпродана і розкуплена. Так? Потім Block One також після запуску платформи також стане, він, до речі, також червоний, він закрасив його, тому що Ден Ларімер сказав, це CTO проєкту, він сказав, що вони також стануть дап-девелоперами після запуску платформи. І я думаю, що вони дуже цікаві будуть проекти і захоплюючі. Тож, ці проекти будуть розвиватися, будуть викуплятися все нові токени, розвиватися ці децентралізовані аплікейшени. І чим більше вони токенів мають, тим більше територій в них є, тим більша пропускна способність, тим більше їх додати. Тому що якщо ти хочеш збільшувати свою пропускну способність, тобі треба більше токенів. Далі, скажімо, там якийсь проєкт став просто велетенським, не знаю, як Інстаграм, Ютуб. Їм треба просто громадне кількість токенів, кількість токенів. Тож, для того, щоб обслуговувати цю всю пропускну здатність, вони будуть мати там мільйони, може навіть мільярди користувачів, які користують їхній продукт кожен день. Тому їм потрібно більше місця в цій офісній будівлі. Таким чином, це також буде створювати більшу ціну. А тепер інший сценарій. Наприклад, ціна досягла там трьохзначної цифри, як я вже сказав, як ціна ефіра, наприклад. І дап-девелоперам дуже дорого купляти токени, і вони можуть орендувати. І чим це добре? Тому що якийсь проєкт приходить і спочатку він може протестувати свій продукт, побачити, як це працює, і якщо все добре, вони можуть прийти на ринок і викупити собі токен. Так що це великий плюс порівняно з централізованими системами. І так буде продовжуватися до тих пір, поки вся ця територія не буде заповнена додатками. Що ж трапиться, коли вся територія буде заповнена? В цьому сценарії нам треба добудовувати офіс-блок і розширювати цю будівлю. Так що в Конституції EOS зазначена абсолютна максимальна інфляція на 5% на рік. Тож кожен рік ця територія буде розширюватися, але вона може змінюватися тільки в цих значеннях за допомогою голосування, хоча Роман нам більше розкаже, ця інформація, мабуть, змінилася, і він веде нас в курс діла. Так що, так я бачу цю систему, і взагалі, як я вже сказав раніше, прийде ком'юніті, вже суспільство вирішить, як буде працювати і жити ця платформа. А тепер я хочу запросити наступного спікера Романа Сказків. Це надзвичайна людина. Це підприємець, бізнесмен,
письменник, а також колишній десантник армії США, співзасновник компанії CryptoLines, це кандидат в блок-продюсери EOS. Це людина з глибоким розумінням цієї сфери. І я думаю, що ми почуємо дуже багато чого цікавого від нього. Так що вітайте, Роман Сказків. Дуже дякую, дуже радий тут бути. Спочатку дуже сильно дякую Олександру, щоб він все це зорганізував. Я думаю, я перейду на англійську. I will speak English in honor of our guest from Britain. I hope most of you understand. Okay, may I see by a show of hands who here is a developer? Okay, maybe half. Who here has used a cryptocurrency? Хто користував будь-яку криптовалюту? А хто тут? О, майже всі. Yeah, I created the Lviv Bitcoin Club in 2012, 2013, and almost nobody who would come to the meetings ever touched Bitcoin. They just wanted to hear about it. So it's a big sign of progress. Who here holds EOS tokens? Before the end of the month, get them off an exchange, put them in my Ether wallet. And register. And register. But I heard that Binance and Huobi supports. That is also true. Yeah. Okay. If you've researched your exchange and you have confidence in them, then okay, leave it there. Okay, so I am co-founder with Bogdan of Crypto Lions. We are a block producer candidate, and I thought I would start with basics. I would explain what is a block producer. A block producer is kind of like a Bitcoin miner. I think since almost all of us hold cryptocurrencies, we all understand what a miner does. Miners build the blockchain. They collect transactions, they put them in blocks, and then they add these blocks to the blockchain. And it's the same thing in EOS, same thing in Bitcoin. Now let's talk about the important differences. In Bitcoin, the person who adds a block to the blockchain is the winner of an enormous computing contest which happens every 10 minutes. And everybody can connect their computer to the Bitcoin network and take part in this contest. That's called proof of work. EOS uses something called delegated proof of stake, where people who hold EOS tokens vote for all the block producers, and the top 21 who have the most votes, they build the blockchain. So we are a little bit like politicians, where we are taking part in the community with the hope that people vote for us, and we will be part of the ones who build the blockchain. Delegated proof of stake, and it happens, the blockchain is built in a very orderly way. It's not one block every 10 minutes, it's a block every half second. And because it happens in such an orderly way, they get huge performance. Dan Larimer's two previous projects before EOS were BitShares, which is a decentralized exchange. It works very well. I've used it. And Steemit. Steemit is a social network, and you can use Steemit and never realize that it's blockchain technology. It feels kind of like Reddit or Twitter, except that your password is impossible to remember. But it is blockchain technology. Every blog post, every comment, every like or dislike gets written to a blockchain. And it works really well. So those are two living, breathing examples of delegated proof of stake, and they give me a lot of confidence that EOS is going to be likewise awesome. Whereas BitShares and Steemit are applications, EOS is more like compared to an operating system. It's a platform on which other developers can build applications. Okay? So that's what a block producer is. Kind of like a miner, except they're elected instead of taking part in a big computing contest. What should I talk about next? Let's talk about block rewards. Okay, so in Bitcoin, whoever produces a block gets the block reward. It used to be 50 new Bitcoins for every block, then it fell to 25, and I think it is still 13 and a half. Is that right? 12. Or is it 7 and a quarter? Oh, 12 and a half, thank you. 12 and a half. Okay, so in EOS, the block rewards are a little bit different.
And I'll tell you about them as soon as I explain what this is. So Bogdan, like the superhuman developer that he is, he organized the best EOS testnet. EOS is still very new technology. EOS is still very new technology, and there's a lot of significant changes still happening, which is a little bit scary 1 week away from launch. But nevertheless, different test networks have launched, and Bogdan launched a test network, and it's become extremely popular. Dan Larimer is in our testnet Telegram channel every day asking about testing and organizing different testing. So thanks mostly to the efforts of my co-founder, like we have a really nice niche in the community, and we're doing important things. We're helping other block producers who are supposed to be our competition, but it's a very friendly community. We're helping them learn EOS, and we're providing important testing. So Bogdan, in his spare time, built this awesome testnet monitor, and this is just watching our test EOS blockchain. These are all different block producers from all over the world. Sometimes you could judge by their names. These guys are from America. I think these guys are Chinese. That's us. And we all take turns producing blocks. That's what this is. Okay, so in EOS there's 5% inflation overall. A big problem that BitShares had was all the people who held BitShares token voted down the inflation. They say, I don't want to dilute my value, so they voted the inflation almost to zero, and there were no funds available for marketing for additional development. This is a problem that first generation coins have, like Carbo. I have the same Carbo t-shirt. So there's no funds for development. It takes a lot of goodwill on the part of community to continue development. EOS is fixed 5% of inflation. That is a risk for those of you who hold tokens, because the value, as the supply increases, the value of those tokens will theoretically go down. But if the 5% inflation is used to make it more popular, then the value will go up. Okay, so I think as a reaction to the problem with BitShares, EOS has fixed 5% of inflation. 4% of that, which may be as much as $500 million a year, will go to the worker proposal funds, where people can propose additional work. 1% of that will go to block producers. That 1% of annual inflation that goes to block producers is split again. 25% goes to the people who are producing the blockchain, so those 21. And the election is ongoing, so you can change your votes anytime you want. So you might be the number 15 block producer, and then all of a sudden you're the number 30 block producer, and then you stop producing the blockchain. But for whoever's in that top 21, you get 1/4 of 1% of inflation. Separately, 75% of that 1% of inflation will go proportionally to votes. So let's say the votes are spread out among 100 block producers. All of those hundreds will get rewards from 75% of 1%. Okay? So in general, there are three. The inflation goes to 3 places. 4% goes to the worker proposal fund. 1/4 of 1% goes to the people producing the blocks. And 75% of 1% goes to whatever block producers get votes. Past a certain minimum. Okay, that's how rewards are allocated in EOS. Do you know why 5% was chosen specifically? Conventional economies would choose somewhere between 2 to 3% as a recommended guideline for increasing the size of a conventional currency. I think Thomas Cox commented on this specifically, and it was just yesterday or the day before. And there's no good answer. This is such a new ecosystem. Like the whole crypto economy is new, and EOS is extremely new. They've just been talking about that number for a long time, and it seemed about right. And I think that's as far as it goes. It just seemed about right. The community can change it later. There is a governance system that lets the community make changes. I think I'll talk about 2 more things. I'll talk about what makes EOS
different from all the others, the central philosophy, and then I'll talk about opportunities that maybe some of you are interested in. And I think we'll have time for a discussion at the end for all questions that people want, okay? So the thing that makes EOS special is that it's sort of like they take a humans first approach. All right, in most of the crypto world, the code is the law. All right, so in Ethereum, there was it the DAO hack that caused the Ethereum Classic? There was a big hack. There was an exploitation of a bug that was in the code, and it cost hundreds of millions of dollars to be taken away by the hacker. And what Ethereum did was they reset the blockchain. They fixed the bug. They reset the blockchain from that point before the hack, and they launched the blockchain again. And some of the people in the Ethereum community were like, "No, we are against this. The code is the law." And those people became Ethereum Classic, and the people who reset the blockchain are Ethereum. All right, and there's this idea that the code is the law. The Cardano project, it's one of EOS's competitors. They're trying really, really hard to write perfect code. They're trying so hard to write perfect code that they invented a whole new programming language called Haskell, which is easier to audit. All right, EOS takes the philosophy humans first. So they have a system of arbitration that is more important than the code. So anybody, if they feel like they've been cheated, or if they feel like there was an unintended bug in the code, they can take an issue to this community of judges that will form, and the judges can ask the block producers to reverse a transaction or to do a new transaction. That is why they're so careful about figuring out who the block producers will be, because the block producers will have a lot of power. If 15 block producers can sign any transaction and that transaction is valid, so we can take funds from any account in EOS and move them to any other account. So it's extremely important that they're honest, trustworthy people, and any sign of dishonesty in a block producer is going to get voted out. That's what it seems like. So again, so people first, there's a mechanism for arbitration. People criticize this approach. There are people who say that block producers should not have that much power. There are people who say 21 block producers is not true decentralization. Those are the criticisms of EOS. Obviously, it's been my full-time job for, kind of like a job, except I'm not getting paid. Can you call that a job? It's been my full-time work for 3 months now, so obviously I believe in this philosophy. That's what makes EOS special. Okay, opportunities. This is a very new ecosystem, and there's going to be a $500 million a year worker proposal fund, which will go online in 6 to 12 months. They need journalists to write about what's happening with EOS. They need translators to translate EOS documentation into other languages. They need auditors to see how worker proposal funds are being spent. Are they being spent honestly? And notice I haven't even mentioned developers yet. So there's a lot of opportunities to build out this ecosystem. Just from our privileged vantage point as block producers, we see a lot of what needs to be done, and we're going to be using part of our block producer funds to do work like that. One of our ideas is to hire very high quality information scientists that just produce beautiful visualizations of what's happening in the EOS ecosystem. We're also going to keep the Jungle testnet running as a testing and training environment. We have a lot of projects that we would like to fund from our block producer rewards. Okay, so those are all opportunities for you. For developers, there's a ton of opportunities as well. You could go to the Telegram channel EOS Jobs if you're interested in learning more. And I think at the end we'll have time for questions, so let's save the questions until then. For now, I would like to introduce the last speaker. Not only is he my longtime friend and longtime business partner, I've known him for about 10 years, he's also my kuma, is that how you say it? Bogdan Kosak. Окей, вітаю всіх. Я цього разу буду українською, будемо мішати.
Я вам більше